Салют, Яро. І ми поговоримо про мікробіом шкіри. І почнемо з стереотипів. І перш за все, це те, що всі бактерії, які на нас мешкають, погані, і їх потрібно позбуватися. Наступний – це те, що як тільки ми очистимо шкіру, вона автоматично стає здоровою. Також, що універсальний догляд можна знайти, і він підійде абсолютно кожній людині. Незалежно від того, який в неї тип шкіри, і взагалі чим вона займається, яка в неї стать, і який в неї вік. Також, що акне, прищі, вони пов'язані не з нічим, окрім поганої гігієни. І те, що всі проблеми із шкірою, її хворобу, можна вирішити, використовуючи антибіотики. І про те, так це чи не так, ми дізнаємося вже далі. Перш за все, шкіра – це величезний ландшафт. Ну, вважаєте, що наша шкіра – це приблизно 2 квадратних метри. Це найбільший орган в нашому тілі. І він безпосередньо контактує з зовнішнім середовищем. Плюс анатомія шкіри, власне, те, як вона виглядає, як оцей характер лущення, оці згини, вони цілком залежать від того місця, де щось відбувається. В нас одна морфологія вже ми маємо на пальцях, інша на колінах, на долонях. Деякі зони в нас є з оволосінням, якісь ні, якісь сухіші, якісь вологші. І це все формує величезний різноманітний ландшафт. І це наша шкіра. І шкіра – це не просто ландшафт, це ще й екосистема. І на поверхні шкіри в нас мешкає величезна кількість мікроорганізмів. Так само там знаходяться віруси, які не обов'язково заражують якісь наші клітини. Вони просто там знаходяться. І окрім того, існують ось ці кліщі, демодекси. Вони контролюють популяцію деяких бактерій, просто живляться на них. Фактично, це можна порівняти трохи із степом, де є бактерії, які як зайці, і є кліщі, вони як лисиці. Окрім того, самі мікроорганізми знаходяться в постійному такому стані мікробних війн, де вони конкурують між собою за ту площу, де вони живуть, і ті метаболіти, які продукує наша шкіра, і вони просто конкурують за це середовище. Плюс наша шкіра, вона відрізняється залежно від місця. На голові ми маємо маленьку кількість потових залоз, тут не так вогко, і маємо багато волосіння і сальних залоз. У пахах ми маємо трошки менше волосся, але більше потових залоз, і тут вогше. На згині ліктя у нас є трохи волосся і невизначна кількість потових залоз. Тобто можна порівняти наш згин ліктя з головою, приблизно за рівнем зволоження, але тут менше волосся. І на стопах у нас немає волосся, але є величезна кількість потових залоз, яке дає хороше зволоження. Окрім цього, шкіра у нас дуже різноманітна за самою температурою. Є холодніші місця, наприклад, стопи і пальці, і є тепліші місця. Як ми маємо, наприклад, пах, і маємо під пахою і живіт. І це насправді дуже важливий пункт, який якраз і впливає на ті мікроорганізми, які на нас живуть. Бо якраз вони і є чутливими до температури і можуть розвиватись на прохолодніших зонах повільніше, а там, де в нас тепліше, то й мікроорганізми теж розвиваються швидше, також швидше розмножуються. Окрім того, в нас різне pH на шкірі. Є місця, які ближче до нейтрального і лужного, наприклад, на пахах. І от ми маємо ближче до нейтрального, наприклад, стопи і пах. Але тим часом в нас є доволі кислуваті зони, наприклад, зона голови, зона щік, обличчя і щиколотки. Чому вони кислуваті, важко сказати. Решта зон, в принципі, знаходиться у цьому діапазоні 5,5. І, окрім того, наша шкіра дуже багато секретує різних продуктів. Серед них якраз є шкірне сало, яке складається з восків, сквалену, холестеролу, і в основному це з тригліцеридів. От якраз на них і їх якраз і метаболізує величезна кількість наших мікроорганізмів, і за них конкурують. І так само ми виділяємо піт, який в основному містить мікроелементи, магній, калій, кальцій та натрій. І вони якраз необхідні для бактерій, для того, щоб забезпечувати їм підтримку біохімічних реакцій і, власне, їхнє життя. Плюс піт дає зволоженість, і бактерії там мають доступ фактично до води. Також можна фактично шкіру поділити на зони, жирну зону, тобто де більше в нас виділяється шкірного сала, де ми маємо, наприклад, обличчя, маємо під оця ямка, здається, між ключицями, коли ми маємо спину, маємо трошки зону шиї.
Оце якраз є більш жирні зони. Також є зволожені зони. Це якраз йдуть в нас ноги, згине ліктя, згине коліна. І також на руках, і якраз під пахою, де найбільше виділяється поту. І також є сухі зони. Це також може бути певною мірою зони обличчя, коли обличчя дуже контактує, наприклад, із посушливим кліматом або дуже морозним кліматом. В такому випадку шкіра буде посушливою. І, власне, сідниці є найбільш сухим місцем на нашому тілі. І фактично від цього залежить від те, які мікроорганізми тут мешкають. І якраз там, де в нас є жирновата шкіра, найбільше мешкає пропіобактерій, які якраз метаболізують у наш шкірне сало. Там, де в нас є зволожені місця, там у нас є пропіобактерії, а там, де в нас сухі місця, то там якраз більше знаходиться стафілококків. Тобто є отакі відмінності в популяціях, суто залежно від того, які особливості конкретного цього місця шкіри. І був експеримент, взяли 4 людей і порівняли, як відрізняються в них мікроорганізми залежно від місця. І фактично це був експеримент для того, щоб показати, що всі ті бактерії, які в нас мешкають, що все-таки це є специфічно до місця, тобто самого ділянкої шкіри, і менш специфічно до конкретної людини. І от, власне, взяли 4 по 4 людини. Перша група це взяли, порівняли в нас внутрішню ліктьову складку, і вийшло так, що, бачите, певною мірою дуже багато схожості. Друге – це була спина, третє – це була ніздря і стопа, власне, сама підошва. І фактично є, можна сказати, що певні мікроорганізми тяжіть до конкретного місця, і це не залежить між людей. Тобто це є більш така універсальна риса з певним запитом на це. І якщо дивитись ближче, то на нас живуть різноманітні бактерії. І навіть можна побачити ціанобактерії. Вони в нас живуть на зовнішньому вусі. Вони там живуть на складках, і, власне, вони туди потрапляють з повітря, можуть потрапити з водою. Вони там просто існують. На нас дуже багато альфа-протеобактерій, бета, гамма, бактероїдис, флавобактерій, стафілококи є, лактобактерії. Вони так само знаходяться в нас на шкірі, не тільки в нашому кишківнику. Є клостридії. Наприклад, клостридія може викликати ботулізм. Але так само є представники цього філу, які знаходяться в нас на шкірі. Є корні бактерії і є пропіобактерії. Пропіобактерії якраз метаболізують найбільше шкірного сала. І здавалося б, що просто бактерії, вони просто живуть, але деякі з них можуть викликати серйозні хвороби нашої шкіри. Пропіобактерії можуть викликати вугревий висип, корні бактерії теж дають таку специфічну інфекцію, клостридії можуть давати аж газову гангрену. Це дуже серйозне захворювання, і воно має багато поганих наслідків. І стафілококи так само дають інший вид прищів. Фактично, прищі – це акне, це ніби як генералізована назва, але кожен вид акне, він може залежати від виду бактерій, яка його викликає, плюс там завжди є гормональна складова і є складова самого типу шкіри. Тобто, яка шкіра більш схильна це викликати, а якась менш. І якщо дивитися конкретно на шкіру, то самі мікроорганізми, вони тяжіють, наприклад, в потових залозах ми можемо знайти бактерії, які більш вологолюбні, і можемо знайти, наприклад, пропіобактерії, які якраз шукають шкірне сало, якраз знайти його в волосяному фолікулі, і якраз в ось цих сальних залозах. Окрім того, сальні залози, оці такі пухирці, вони для бактерій, для шкіри, виконують певну роль таку ж аналогічно, як людський апендикс. Фактично, апендикс здається дуже непотрібним органом, який нам не потрібен, але тим не менш, коли відбувається, наприклад, ми вживаємо антибіотики, то апендикс стає тим місцем, з якого може весь кишківник заново заселитися нашими мікроорганізмами. Тобто це як ніби бекап. І ось ці якраз сальні залози, вони стають так само бекапом для відновлення мікробіому шкіри на рівні з апендиксом. І тоді, якщо, наприклад, шкіра буде повністю очищена, то мікроорганізми, які знаходяться в сальних залозах, в волосяному фолікулі та в потових залозах, просто розмножуються і покривають заново шкіру. Також, от якраз ще там не згадувалось за кліща, от якраз він регулює чисельність цих бактерій. І от якраз колись, можливо, ви читали, що в підручниках писали, що оцей кліщ, вугриця залозиста, його асоціюють з тим, що він викликає акне. Але це не зовсім так. Демодекс, він під'їдає бактерії.
І чим більше бактерій, тим більше і денодекса. Ніби як, чим більше зайців, тим більше лисиць. І виходить так, що його з цим асоціювали, що де жирніша шкіра, де у нас є більше прищів, там, ясна річ, що більше оцього кліща. І весь момент тому, що акне – це не тільки може бути бактеріальна хвороба, але й суто через запалення. І там може бути не тільки сама присутність мікроорганізмів, але просто, наприклад, бути запалений фолікул. І запалений фолікул може бути не тільки через бактерії, але й через те, що було дуже багато цих кліщів, які поїдали його. Це ці мікроорганізми, які дуже сильно розплодилися. І його рештки так само можуть викликати запальні захворювання. Просто він десь був, тут було більше кліщиків, вони померли, і це якраз викликає запалення. І весь організм, вся ж фактично шкіра, починає на цьому місці реагувати на це. І також у нас на шкірі ще знаходиться грибок малосезії. Він так само може викликати акне. І кутибактерії. Так само може викликати акне. Тобто, фактично, ми зараз щонайменше 4 види бактерій перерахували, які можуть викликати акне. Так. І, власне, яка взагалі роль мікробіому? Перш за все, роль мікробіому в тому, що в нас є величезна шкіра, і вона контактує з навколишнім середовищем, яке ніколи не є стерильним. І, відповідно, якщо ми заселені симбіотичними мікроорганізмами, які для нас не викликають ніяких хвороб, ніяких патологій, то тоді все добре, бо ніби як наша шкіра – це готель, кожен номер заселений, і не може заселитись якийсь чужинець, який викличе в нас якісь проблеми, викличе акне. І фактично, перш за все, роль мікробіому полягає саме в цьому. Заселити всі місця в готелі, для того, щоб не міг прийти чужинець, і нічого не відбулося. Але якраз це досягається за рахунок того, що самі мікроорганізми знаходяться в стані постійних мікробних війн, і вони стараються зайняти кожен клаптик шкіри, щоб не було вакантних місць. Також самі мікроорганізми, вони залучені в те, що вони тренують нашу імунну систему. Коли відбувається у нас запалення, то самі мікроорганізми можуть модулювати це запалення, яке в нас відбувається на шкірі. От. І так само вони можуть стимулювати в нас розвиток кератиноцитів, тобто лущення шкіри. У нас є моменти, коли, наприклад, є знижене лущення шкіри і утворюється кератоз. От. І якраз це так само може моделюватися мікробіомом, його дисбалансом. І, власне, вони так розташовуються, і ми маємо ніби як те, що мікроорганізми знаходяться суто на поверхні. При цьому в глибших шарах шкіри вони можуть опинятися тільки за рахунок сальних залоз, фолікулів і потових залоз, тобто які знаходяться трошки глибше. І якщо дивитися ближче, що конкретно який мікроорганізм робить, то, наприклад, малосезія, грибок, який може викликати акне, стимулює кератиноцити. Розимонас так само стимулює кератиноцити. Стафілокок, який ми не любимо, може індукувати імунну толерантність, використовуючи імунну супресію. Тобто виходить, що він може навпаки якраз знижувати те, що шкіра не буде відторгати мікроорганізми і буде менше запалення. При цьому так само стафілокок може метаболізувати жири і виходить, що якраз певною мірою це буде ніби як очищення шкіри від оцієї плівки. Кути бактерій, які ми маємо, наприклад, залучені в розвиток імунітету шкіри, от, наприклад, в достигання нейтрофілів і в активацію самого імунітету. А корені бактерії, то вони якраз можуть індукувати оцей прозапальну відповідь, і тоді, коли їх багато, вони цим і займаються. І фактично наш мікробіом формується, як тільки нас народжують матері, від самого-самого нашого народження. І от якщо порівняти біорізноманіття людей, які живуть у селах, зелений, в містах, блакитний, то виходить так, що з часу, приблизно 14 років, біорізноманіття в людей із сіл суттєво нижче, ніж людей із міста. Але при цьому десь у віці 1-2 років в них ширше біорізноманіття. Більша кількість мікроорганізмів можемо знайти на шкірі. Плюс, якщо дивитися суто по динаміці, від початку народження в нас знижується кількість лактобактерій на шкірі аж до 14 років, але якраз тоді, коли починається це статеве дозрівання, приблизно 14 років, якраз і зростає популяція пропіобактерій.
які якраз починають метаболізувати це шкіряне сало, і якраз їхня популяційний бум і викликає акне. А чому їх стає більше? Тому що вони пропіобактерії. Так, тому що вони переслідують фактично тригліцериди, які синтезуються, які фактично входять до складу нашого шкірного сала. І в підлітковий період просто продукція шкірного сала суттєво зростає. І виходить, що пасовище стало більше, і пропіобактерії починають розмножуватися. А чому, до речі, кількість шкірного сала? Не підшкірне сало, а шкірне сало. Це те, яке виділяється. Так. І, власне, сам мікробіом, він достатньо таки змінюється, і він дуже чутливий до факторів навколишнього середовища. До нашого способу життя. Хтось більше спортсмен, хтось має більш розмірене, малорухливий спосіб життя. До нашої гігієни, особливо до гігієни, до того, як ми харчуємося. Шкірний мікробіом, він пов'язаний так само з нашим кишківником, але в основному через те, що, наприклад, наш мікробіом в кишківнику, він якраз здатен синтезувати коротколанцюгові жирні кислоти. Якщо вони є, то загальний прозапальний статус організму, він знижується. Тобто більше стає специфічного імунітету, менше цього прозапального. І це краще. Але тоді, коли нашому кишківнику справи так само йдуть погано, то так само починається запалення, і це більше ще й поширюється на шкіру. От по цій вісі це працює і з харчуванням. Так само тривожність, пошкодження шкіри, які можуть відбуватися, різні препарати, які ми використовуємо, особливо на поверхні шкіри, це дуже впливає. Наша стать, вік, етнічність, тому що це досить є певні схильності, плюс тут культурні особливості і, можливо, певний спосіб життя. І виходить, всі ці моменти разом, вони можуть формувати дисбіоз шкірного мікробіому. А далі вже починаються прозапальні процеси, і починається вже участь нашої імунної системи шкіри. І ТЛРС – це просто мембранний білок, рецептор, який здатен розпізнавати різні патогенні мікроорганізми, коли він індукується, коли він активується, то в такому випадку якраз починається стимуляція нашої імунної відповіді, але вона є не специфічною в основному і починає викликати місцеве запалення. І, тобто, виходить, ми маємо не тільки акне, а в такому випадку ще й просто запалення самої шкіри через це все, що відбулося до цього. Позитивного з цього є те, що коли активується оцей імунітет шкіри, то виділяються антимікробні пептиди. Сама шкіра здатна їх виділяти. І вони якраз можуть вбивати, пригнічувати розвиток деяких мікроорганізмів, які знаходяться тут. Але в основному це так само пригнічення мікроорганізмів не є селективним і сюди попадають під роздачу усі. Що може тільки погіршувати проблему з дисбіозом. Ось так. І, власне, як саме мікробіом може впливати на нашу шкіру, це якраз через формування різного запалення. Це можуть так само запалюватися в нас фолікули волосяні, потові залози, сальні залози. І тут вже починається якраз активація імунної системи. Тут якраз залучаються різні клітини. Це можуть залучатись Т-клітини, клітини Лангерганса, це місцеві клітини, тканинні макрофаги. І вони всі починають вже виконувати роль імунної війни. І окрім того, дисбіоз, він присутній в таких проблемах, як атопічний дерматит. Розацет – це якраз доволі таки агресивна хвороба, яка може вражати, і вона часто є антибіотикорезистентна. Псоріаз, і найчастіше це акне. Ось. І окрім того, самі хвороби можуть призводити до того, що порушується мікробіом і знижується якась популяція мікроорганізмів, а якихось збільшується. І ось, наприклад, коли є псоріаз, то якраз фірмікутів стає більше, стрептококів, стафілококів стає більше, але от протеобактерій і актинобактерій стає менше, лактобактерій стає менше. Тобто, фактично, сама хвороба вже змінює середовище і вже змінюється представленість різних мікроорганізмів. І ж питання, що з цим робити? Можна почути, що існують пробіотики і існують пребіотики. Відмінність в тому, що, от, наприклад, коли ми маємо оральні пробіотики, то фактично ми вживаємо колоніоутворюючі клітини, які потім нам можуть заселяти наш кишечник. Тобто фактично ми вживаємо або бактерії, або їхні спори. Коли це пребіотик, то мова йде про речовини, які є ніби як додатковим джерелом енергії, які можуть метаболізувати конкретно симбіотична наша мікрофлора. І не може, або з меншою ймовірністю, може якраз патогенна. І виходить так, що конкретно в косметиці
пробіотики в мікроорганізмів бути не може взагалі. Але пребіотики можуть бути. І якраз серед пребіотиків можна взяти маленькі молекули рамноза і нулін, але найкраще себе показують цей фруктоолігосахариди, глюкани, галактоолігосахариди, альфа-глюканоолігосахариди. І також є ще галактоолігосахариди. Тобто, фактично, ми маємо невеличкі, короткі олігосахариди, приблизно 8-10 мономерів, і якраз вони є хорошим джерелом живлення для симбіотичних мікроорганізмів. Це, власне, додаткове, але фактично ми ніби їх як підгодовуємо. І це дуже гарно себе показало в ряді хвороб. От, наприклад, коли брали пелюшковий дерматит, то якраз додавання альфа-глюканоолігосахаридів якраз допомагало якраз зменшити прояв пелюшкового дерматиту і захистити шкіру. Так. І якраз проблематика косметики полягає в тому, що коли пише, що є пробіотики, пробіотиків бути насправді в косметиці абсолютно не може, тому що косметика вважається ніби як, згідно санітарних норм, повинна бути стерильною. А бактерії в ній бути абсолютно недопустимо. І для того якраз в косметику додається велика кількість консервантів, які якраз повинні зберігати якомога довший час свіжою і не заселеною мікроорганізмами. Тому там бактерії ми ніколи не побачимо. Туди час, але може бути такий склад косметики, щоб ці бактерії не могли ним харчуватися. Тобто, щоб їх туди запакувати, і вони не могли цьому середовищі розмножувати. Чи можна так зробити? Так, так можна зберігати тільки спори. От, але самі бактерії, якщо ми їх заселимо, якщо ми їх туди спакуємо, але вони не матимуть джерела живлення, вони просто загинуть. Ну, якщо ми просто візьмемо живу бактерію, вона там загине. Якщо ми візьмемо спори, то вона зможе зберігатися. Але тут буде... Тільки додати речовини, якою вони зможуть харчуватися, от там цей термін зберігання. Але тут вже дуже складно. А тут же дуже складно, тому що навіть якщо ми будемо старатися дотриматись якогось температурного режиму для косметики, все одно ми не зможемо його підтримувати, наприклад, умовно. Тому що поки стоїть банка, вона має одну температуру, наприклад, в холодильнику, потім її перенесли, вже температура змінилася. І на кожному циклі транспортування ця температура буде змінюватись. Плюс, коли людина буде вже відкривати цю банку, вона туди може або пальцями ще щось занести, так само. Бо не так, щоб не пальцями вибивати. Так, так. Це просто якийсь зовсім інший підхід. В принципі, насправді це буде дуже складно зробити, тому що треба виміряти оцей ідеальний баланс. Плюс тут може бути залежність цілком до штаму бактерій. Бо, наприклад, якщо ми будемо, наприклад, створимо якусь бактерію, яка буде ідеально для цього підходити, нам потрібно, по-перше, її створити. Потім її весь час вирощувати, конкретно цю бактерію. Плюс весь час стежити для того, щоб вона не мутувалася, щоб вона зберігала свою ефективність в тому засобі. Плюс постійно потрібен контроль якості і завжди стежити, що там відбувається, наприклад, через місяць з цим засобом, через два місяці. І насправді це тільки збільшує вартість самої цієї баночки з косметикою. І питання в тому, чи взагалі це доцільно. Плюс питання в консервантах. Бо з часом самі мікроорганізми можуть якраз мутувати до того, що вони почнуть метаболізувати цей консервант. Тому питання в тому, що ми будемо робити далі. Тобто, якби краще створювати середовище, в якому потрібні бактерії будуть самі. Так, так, так. Тобто, фактично, простіше використовувати пробіотики, коли ми разом з косметикою внесли те, що вони можуть доїсти, і просто збільшується їхня популяція. От якраз те, де на баночці з косметикою пише, що вона має пробіотики, насправді найчастіше це містить фермент лізати бактерій. Це абсолютно не попадає в категорію пробіотиків, тому що це просто знищена клітина бактерії, і вона більше може попасти в категорію пребіотиків, тому що вона якраз оці лізати, вони можуть стимулювати розвиток місцевої нашого і мікрофлори, бо вони мають багато факторів росту, і плюс... Що ж це не бактерія, яка не доїсть сусідню бактерію? Сексуально, а є якісь процедури там, де ти приїжджаєш в клініку і тобі заселяють одноразово потрібні бактерії? Я думаю, такого ще немає. Ні, такого немає, бо це для того, щоб заселити правильні бактерії, це треба знати, які бактерії заселити. Так, це, наприклад, ще треба, по-перше, за все зробити дослідження, щоб люди не на обличчі. Зробити маски з носа, повік, губ, щік, тут, слов скрізь, подивитися, що хто взагалі в людини живе. А далі
По-перше, цей тест вже буде дорогий, тому що ми будемо робити фактично ДНК-секвенс. Нам треба порівняти, хто там буде. Далі, нам треба десь мати, наприклад, оці бактерії в якійсь такій формі, в якій ми зможемо їх, наприклад, заселяти. Тобто це мають бути якісь спори, але не всі бактерії формують спори. Можуть бути якісь бактерії в суспензії, що так само доволі непогано, але тоді питання в тому, гаразд, ми їх нанесемо, а що далі? Чи не будуть ці мікроорганізми витіснені тими, які вже тут є? І це з'являється питання. І якраз пробіотики, фактично, якщо після цього ще додати пробіотики, то, в принципі, це мало би трошки вирішити саму ситуацію, бо ми їх заселили, ми дали їм що поїсти, і вже ситуація краща, ніж якщо ми просто заселили їх голодними. Плюс завжди є в косметиці консерванти, і вони пригнічують розвиток мікроорганізмів. І якраз кожен раз, коли ми наносимо косметику на шкіру, певна частина мікроорганізмів наших, власне, гине від того, які консерванти туди додані. І якраз про пробіотики, коли їх додають, то завжди є баланс між тим, скільки померло, скільки змогло дорозмножитися. І отут вже кожен виробник дає скільки хоче. Я про пробіотики ще хотів спитати, про ті, які орально вживаються. Тобто там якраз виходить оця дуже складна ситуація, коли ми маємо якимось чином розмножувати ці бактерії в лабораторії, щоб вони не мутували, потім отримувати їхні спори, поміщати їх в пробіотики. Тобто там якраз уся ця історія, так? Певною мірою так. Плюс, коли ми маємо кишки, які маємо оральні пробіотики, тут так само є проблема. Тому що в лактобактерій один із найнижчих коефіцієнт колонізації, там менше ніж 30%. І більше того, впродовж тижня майже більшість з них помирає. Тобто, якщо в нас немає в їжі пробіотиків для лактобактерій, то фактично той пробіотик, що ми п'ємо, він не має абсолютно ніякого значення. І ніби це насправді краще пити пробіотик тоді, коли ми вживаємо антибіотики. Бо якраз звільняються місця і можна якраз хорошою мікробіом підсилити. Але якщо ми його не погодуємо, це не матиме жодного значення. А якщо ми його погодуємо пребіотиками, то, можливо, вже не потрібні будуть пробіотики, правильно? Так, але тут є момент, що пребіотики в такому разі треба вживати тривалий час, щоб для того, щоб бактерія змогла там достатньо розмножитися. І плюс все-таки пробіотики, коли п'ються антибіотики, пробіотики приблизно ту саму тривалість часу і вживаються. Тобто я, мабуть, казала, що саме так воно і повинно бути. Тому що все ж таки антибіотики так само будуть вбивати і цих бактерій, які ми підселяємо. І певною мірою ще навіть можна кілька днів після того. Бо все-таки певна кількість антибіотика ще буде метаболізуватися нашим організмом, і якась його кількість буде знаходитися в нашій крові і циркулювати, і добивати тих, кого ще не добило. Але пробіотики, вони завжди потрібні, і фактично пробіотиками виступають якраз олігосахариди, які є в великій кількості в нашій їжі, власне, овочевого і фруктового походження. І це те, чому дуже потрібно мати клітковину в нашому раціоні. Тому що її може їсти якраз наш симбіотичний мікробіом, і все буде добре. При цьому дуже важливо також, щоб була певна кількість поліфенолів, тому що так само симбіотичний може його метаболізувати якраз поліфеноли. Якраз лактобактерії, як на диво, вони можуть метаболізувати поліфеноли чаю. І окрім того, поліфеноли знаходяться так само якраз у великій кількості у фруктах. Тобто це дуже гарне джерело. І чому, власне, ще виробники додають консерванти? Тому що виробник не покладається на те, що користувач буде користуватися косметикою так, як виробник планує. Тобто полюбе хтось засуне пальці туди, а там зразу бактерії, трошки шкірного сала, ще щось, що людина торкнулася. Далі, наприклад, якщо крем, ніби той, який витискається з тубика, так туди так само можна занести щось своїми пальцями. Ніби витискається, але так само там може щось застрягти. І з кожним засобом, фактично, хоч виробник і старається зробити таке пакування, щоб мінімізувати контакт з повітрям, з людськими пальцями, все одно завжди залишається оцей ризик, що, наприклад, носик буде забруднений, десь якась кришечка буде забруднена. І вже інфекція далі, ця бактерія почне розвиватися всередину баночки, вона там почне жити, і тому дають консерванти як спосіб того, щоб вам не було таке, що ви купили косметику, вона у вас, наприклад, в неї є термін придатності місяць, ви цей місяць не змогли її використати, вам приходиться викидати. Тобто тут буквально баланс. Або даються консерванти і мікроорганізми будуть гинути, або буде перевикористання. Тобто і питання економічної доцільності тут.
І, власне, якщо дивитися так дуже узагальнено про те, що роблять люди різних етносів, національностей і рас про те, які якраз не мають проблем зі шкірою, от, власне, дослідники дуже люблять їздити в ті популяції, де в людей немає проблем, де немає жовчних каменів, де немає ниркових каменів, де немає прищів. І вони якраз досліджують, що вони роблять. І в основному їхні практики якраз полягають в тому, що вони використовують екстракти рослин, які якраз містять у нас олігосахариди, поліфеноли, тобто рослину взяли, виварили якусь місцеву. І також використовують молочні або кисломолочні продукти, які якраз мають молочну кислоту, так само мають олігосахариди і знижений pH, який якраз підходить для pH нашої шкіри. Бо, до речі, одним із факторів зневоднення нашої шкіри і початку цілого каскаду наших проблем є якраз те, що мильні засоби, особливо мило, багато хто із них є лужним. І це виходить, в нас pH десь має бути приблизно 4,6-5,5, а ми даємо приблизно 8-9. Ми починаємо зневоднення, шкіра підсихає, і тут момент, що оскільки шкіра стає сухою, вона починає виділяти більше шкірного сала, щоб захиститися. І багато моментів, коли вважають, що шкіра насправді жирна, а по факту вона суха, просто якраз весь час піддається негативним факторам середовища, і вона через це весь час синтезує жир. Якщо в неї немає необхідності так робити, вона залишається такою, як має бути, умовно сухою. І оце дуже багато якраз можна виявити після підліткового періоду, що здавалося, шкіра жирна, та куди вже так. А потім минає підлітковий період і виявляється. А в основному шкіра теж суха. І тут виходить вже потрібно думати про іншу стратегію догляду за цією шкірою. Також дуже важлива є неагресивна гігієна, не стирати шкіру, не намагатися її весь час якось омити спиртом. От якраз тоді, коли я була підлітком, дуже була популярна спиртовий екстракт календули. Це просто забирало всю воду, яка тільки була, і, в принципі, ще фарбувало колір шкіри в жовтий. Це було весело. І також як бонус, це те, що як впливає татуювання шкіри на сам мікробіом. От, якраз Леся згадувала, що було б цікаво. І, власне, якщо ви не дуже знаєте, саме татуювання відбувається тим, що береться тату-машинка, і там якраз оцими голками, якраз тут є ніби як зона з фарбою, і ця фарба ніби як проштовхується всередину шкіри. І це відбувається дуже швидко, з величезною швидкістю. І ясна річ, що оскільки тут на шкірі знаходяться мікроорганізми, то вони потрапляють фактично в нас в дерму. Взагалі, коли відбувається татуювання, оця голка, вони стерильні. Коли шкіру обробляють, їх так само обробляють милом, добре змивають, плюс завжди збривають волосся для того, щоб пошкоджене волосся не потрапляло всередину. Вибачайте, якщо для когось це дуже така чутлива інформація. І взагалі тут увесь сценарій відбувається за сценарієм загоєння рани. Тобто, коли шкіра пошкоджена, вона пошкоджується багаторазово цими голками. Далі вже у нас в дермі опиняється багато пігменту, тату-пігменту. І коли ми маємо пошкоджену шкіру, вона починає запалюватись. І якраз після татуювання це характерно, що перші 2-3 дні тут якраз буде більша температура, шкіра аж відчуватиметься, що вона пащіє, що вона гаряча. І це цілком нормально для неї, тому що відбувається запалення, так і має бути. Плюс оці всі мікроорганізми, які були на поверхні, вони потрапляють вглиб, вони опиняються в нижчих шарах і вони опиняються в дермі. І їх тут вже розпізнає наша імунна система. Дендритні клітини, вони фактично бачать бактерію і презентують її антиген, показують її специфічним та клітинам, які і починають увесь процес зачищення фактично поля бою, і починається вже відновлення тканини. І тут так само виділяються антимікробні пептиди, які витравлюють ці мікроорганізми, пригнічують їх, і вже далі з оцього шару буде заново заростати нова шкіра. Тобто, фактично, як такого... Такий процес займе до місяця, місяць-два часу, тоді, коли повністю відновиться шкіра. В принципі, весь мікробіом не сильно зміниться, окрім того, що тут буде їхня популяція контролюватися антимікробними пептидами і тим, як ми будемо піклуватись про саме татуювання. А в рекомендаціях є те, що регулярно мити і якраз використовувати заживляючі креми, які там мають вітамін А, Д, Е, К, і, власне, плюс деякі зволожуючі компоненти. В основному там в складах є кокосова олія, вона непогано тут справляється, хоча кажуть, що вона так само може бути комедогенною. Але на таких ранах вона себе добре показує. Так. І, власне, в мене все. Здорова шкіра – це брудна шкіра. Але брудна шкіра – це плаваюче поняття, і нам треба бути з цим дуже обережним.
Якщо є питання. Скажіть, погана аналогія з вітаміном С в харчуванні. Тобто, коли в нас немає вітаміна С, ми захворіємо цингою. Так, а от чи є якісь необхідні для шкіри косметичні засоби, без яких людина не може обійтися? Ні. Тобто більшість косметичних засобів – це маркетинг? Я вважаю, що так. І в основному косметика, вона була спрямована на тезу, що чиста шкіра – це здорова шкіра. І фактично вона обслуговувала цю ідею, і склад так само. Зараз останні 3 роки починається ніби як перевзування на іншу тему, що все-таки в нас є корисний мікробіом, і давайте ми якось будемо його підтримувати. І це вже формує трошки інше бачення маркетингу і те, як взагалі має виглядати склад. Стосовно компонентів, то є фактично це як з вітаміноподібними речовинами. Добре, коли вони є. Ось, в такому разі. От, наприклад, вітаміни А, Д, Е, вони якраз просто дозволяють краще шкірі регенерувати. От, і фактично, якщо ми будемо додавати вітаміни, то все ж таки це не вітаміни для нашого мікробіому, а це вітаміни для нашої шкіри, для того, щоб сама шкіра могла краще взаємодіяти з мікробіомом, могла краще в регенерацію, якщо є дрібні пошкодження, щоб це могло не викликати загальні запалення, коли є якісь точки конфлікту між самим мікробіомом, наприклад, той же самий стрептокок, стафілокок, коли вони, наприклад, якесь є локальне їхнє збільшення популяції, наприклад, на якомусь прищику, то в такому випадку, якщо в шкірі є достатньо вітамінів, вона краще може впоратись з цим статусом. Ну, є ще один момент. В принципі, є косметика, яка запобігає старінню, це яка захищає від впливу ультрафіолету, коли ми засмагаємо. Це так, але фактично через використання оксиду титану, от так, ви мене підловили. Тут якраз дуже складний момент, а що вважати взагалі косметикою. Бо все-таки косметику часто асоціюють, власне, як з декоративною і, власне, доглядовою. А от якраз оця косметика, яка захищає від старіння, якщо вона містить просто засіб для того, щоб фактично УВ-фільтр, то фактично це в основному ми маємо оксид титану, бо він найкраще з цим впорається. І фактично це сонцезахисний крем. Ну, чи є ще якісь косметичні засоби, які допомагають від старіння шкіри, ну, подібно того, як голод допомагає від старіння організму? Голод буває різний, і кожен працює по-різному. Власне, от, наприклад, найбільше так розрекламована – це гіалуронова кислота, але по факту вона не є антивіковою, вона максимум ще робить, це тільки агрегує молекули води довкола себе і візуально може розгладити зморшки, просто ззовні, просто ніби як набравши на себе воду, розгладжує. Але вона не потрапляє через шкірний бар'єр, і вона просто залишається ззовні. Нічого з цим не відбувається. За антивікову косметику я не дуже багато знаю, бо все ж таки я не знаходжуся в полі зацікавлених осіб стосовно цього. Тож сказати вам багато не можу, але питання цікаве. Але думаю, що насправді багато елементів нашого старіння пов'язано із запальними процесами на шкірі і пов'язано зі змінами нашого мікробіому, бо так само він з віком змінюється. І тому тут також питання, які пробіотики використовувати і взагалі, які в нас є знання про те, який є хороший мікробіом, наприклад, для 40 років, 50 років, і який є поганий для цього ж віку. Тобто, який в нас буде викликати більше запалень, який нас буде більше старити. Ось. Як впливає на мікробіом шкіри сонцезахисний крем і, навпаки, крем для засмаги? Хороше питання. Я про це ніколи не думала. Сонцезахисний крем, фактично оксид титану, по ідеї, він має бути інертним. Плюс, коли ми його змиваємо, по факту, ми його не змиваємо. Тобто, коли ми використовуємо міцелярну воду, наприклад, коли його, щоб його змити, або використовуємо мило, то насправді ще велика кількість його залишається у нас на шкірі. І це якраз було, деякі блогери брали це під ультрафіолетом, дивилися, чи взагалі це змивається. Не змивається. Його треба декілька разів, можливо, 3-5 разів спробувати змити, тоді він повністю зникає з нашої шкіри. І фактично під час цього процесу, коли ми змиваємо сонцезахисний крем, то ми позбуваємося нашого мікробіому. Фактично. І це величезна проблема, бо потім ми можемо торкнутися пальцями або торкнутися, наша шкіра може, одягу, який ми вдягаємо через голову. І це вже проблема, тому що ми маємо вже дисбаланс на місці, де є дуже багато вільних номерів в нашому готелі. Про крем для засмаги,
Я вам взагалі нічого не зможу сказати про це. Можливо, там буде просто ряд компонентів, які формуватимуть плівку на нашій шкірі, тоді, коли вона, не знаю, коли вона тільки наноситься. І це може робити якийсь локальний дисбаланс. Але наскільки він може бути глобальний, це треба пошукати, треба дізнатись. Найчастіше, наскільки я знаю, крем для засмаги – це переважно, звичайно, якийсь зволожувальний крем, який допомагає шкірі оговтатись після впливу сонця. Mm-hmm. Але те, щоб воно давало якийсь ефект, мені здається, що в такому разі найкращий крем для засмаги – це автозасмага. Бо є ще, от якраз я подумала про автозасмагу, про ці бронзатори, і така думаю, а як же ж вони мають тоді бути на шкірі, як вони мають вбиратися в шкіру, як вони взагалі знаходяться на шкірі, і що, і типу, чи вони можуть формувати якесь нове середовище, яке можуть бактерії їсти, або чи може це пригнічувати їхній розвиток. Це можна пошукати. Думаю, хтось точно мав про це цікавитись. Так, можливо, маєте якусь інформацію про типи старіння шкіри, наприклад, маю інформацію, що жирніша шкіра повільніше старіє. Так, і це пов'язано саме через зменшення втрати вологи. В основному якраз старіння шкіри пов'язане через те, що багато випаровується, якраз суха шкіра старіє найшвидше. І, власне, чим більше ми вологи можемо зберегти в шкірі, тим вона довше зберігає оцю таку певну свою юність. Плюс оця гіалуронова кислота, яку найчастіше використовують в кремах проти старіння, вона ж фактично маркетингово теж на це і заряжена, що, мовляв, збережемо вологу в шкірі. Тільки зовні, а не всередині. А от якраз жирний тип шкіри, він зберігає вологу всередині, якраз не дозволяє оце випаровування. Так, да, щороку одна і та сама історія з холодами шкіри на руках сухіше. Да. І, ну, звісно, що зробити? Користуватись кремом. Да? І я так розумію, вже, ну, тобто, який сценарій, я помив руки, намазав кремом, я спочатку змив мікробіом милом, да? Потім додав крему з консерваторами, які, консервантами, консервантами, які теж, ну, пригнічують розвиток мікробіому, да? І, тобто, виходить, що я таким чином погіршую ситуацію. Аналогічніше навпаки, коли ти виходиш на вулицю, намастити кремом, щоб вони не висихали так. Логічніше, а що... А можна вдягнути рукавиці? Я там все, але це до кінця все одно не допомагає. Окрім того, сохнуть не тільки пальці, сохне обличчя, сохне ніс, сохне борода в людей, сохне підборіддя, що ще сохне, сохнуть надбрівні дуги. Все, що фактично так, все, що контактує, все, що обморожується, те й сохне. А, ну добре, якщо з руками. Ну, так, ви ще щасливчик. Ну, не знаю, в такому випадку важливо, ну, фактично так, все-таки піклуватися і, ну, намазувати, але, мабуть, не дуже таким жирним шаром. І фактично там же ж сам мікробіом на пальцях, він якраз адаптований до того, що завжди будете торкатись до чогось, завжди будете набирати на себе якісь мікроорганізми. Це ж фактично точка контакту з будь-чим. Ми найчастіше ним користуємося. Тому фактично тут мікробіом у нас відрізняється. І якраз він буде агресивніше вести оцю мікробну війну і буде чужинців якось ефективніше виселяти. Тобто питання стосовно крему, тому це, по-перше, добре знайти той, який підходить саме вам. Це завжди лотерея, тому що в кожного виробник робить свій склад, а в кожного шкіра інша. І плюс тут питання в тому, а як саме його використовувати і з якою частотою? Я можу сказати зі свого досвіду, тому що те, що руки сохнуть, це така моя проблема все життя. І в теплий період часу, там умовно десь травня, вересень, креми ще окей. Але в зимовий період, які креми я не використовувала, можливо, я не дійшла до якихось супердорогих, ну, воно не допомагає. Це дуже такий ефект короткотривалий. Тому десь от вже з жовтня по десь по квітень, те, що мені допомагає, це хоча б один раз на день на ніч брати кокосову олію, або так, якщо є можливість, мені більше подобається, наприклад, арганова або кунжутна, але вона дорожча, значно дорожча. І туди додавати просто і є вітаміни, вони продаються навіть айвіт називається, вони недорогі. Так, це хороший спосіб. Туди от додавати, прим-прим і мацати руки, хоча б на ніч. Так. Бо інакше, типу, мені нічого не допомагає, рушиться інколи прям до крові, і типу, ну, це... Ой, це дуже неприємно. Так, що у вас питання? З приходом зими в мене не сушиться шкіра, зате дуже стає жирною голова. Суха шкіра реагує, відчуває і починає секретувати для того, щоб більше захищати себе. Це гарна стратегія для шкіри. От,
або тріщини аж до крові, або жирна голова. Два екстремуми. До речі, це було би страшно. До речі, так, ваша схема, в принципі, найкраща, тому що коли ми маємо суху шкіру, вона пошкоджується. Якраз вітаміни дозволяють їй добре відновлюватися і гарно регенерувати. А кокосова олія, з того, що я знаю, вона дуже добре може якраз проникати в глиб шкіри і якраз робити ніби це тривале зволоження. Це якраз те, чого багато які засоби не мають, тому що вони дають дешевші компоненти. І в основному багато які засоби можуть використовувати рицинову олію, а вона якраз буває набагато комедогенніша, ніж сама кокосова. І плюс вона легко змивається, і вона залишається тільки на поверхні, плюс робить плівку. І виходить, що ті дешевші засоби, які є, вони більш просто зроблять плівку і не підуть вглиб, тому що вони просто молекули, як ніби, поєдналися одна з одною. От, а кокосова олія якраз може йти вглиб. Це такий у мене ремейк того, що я в плівковому чоловісті, мене дуже мені докучала екзема, і власне на руках. І я зверталась до дерматолога, і один дерматолог, якраз це було ще й взимку, я ще нарікала на те, що дуже сохнуть руки, і він виписав мені рецепт на, я не знаю, як це правильно назвати, в аптеці, коли типу роблять ліки під тебе, тобто складають рецепт. І він написав рецепт, власне, це була така як масляна суміш, ну певне теж на основі якогось масла, і вона ще дуже пахла трояндою, може там була якась трояндовий екстракт, щось таке. Ось, і типу, і воно допомогло. Воно було прям дуже жирне, тобто я могла користуватися тільки на ніч, бо воно довго сохло. І потім я така, ну, спробую робити це сама, тепер просто міксувати з оліями. Так, фактично тут попадається оце таке протиріччя між тим, яка умовно, який жир може проникати глибше в шкіру, щоб довше живити, а який з більшою ймовірністю залишається на поверхні. І ті якраз засоби, які довго сохнуть, то вони складніше проникають всередину. І тут, знаєте, питання в тому, як виробнику вгадати склад, і як цей склад може підійти для користувача. І це завжди таке одвічне питання, палиться з двома кінцями. Кокосову олію, от, Саша, ти кажеш, ти на руках використовуєш, mm-hmm. так? А на обличчя її теж можна наносити? Ну, тому що сприймається трішки якось дивно, ну, ти кажеш, вона легко змивається, але ж ми не вмиваємо обличчя там 10 разів на день. Mm-hmm. Якщо вона все-таки там покриє шкіру обличчя, то це буде нормально? От якраз про те, що змивається, от, наприклад, коли пальці, от, про пальці, то насправді руки ми миємо достатньо часто, плюс пальцями ми контактуємо з купою предметів, і все-таки оце покриття, воно все-таки ніби як щухується, стирається. От тому тут завжди є таке питання. Стосовно обличчя, то кокосова олія, вона знаходиться в переліку висококомедогенних, і тому тут треба дуже бути обачним з тим типом шкіри, який є у вас, і з тим, який компонент ви вирішуєте поекспериментувати. Бо от якраз в деяких засобах попадається рицинова олія, в якихось кунжутна, в якихось кокосова олія, десь дають просто в озелі. І на якій шкірі це може окей пройти, тобто ніяких комедонів не буде. А на якихось якраз навпаки це буде фатальною помилкою, від якої тільки почнеться акне, і яке буде дуже важко припинити. В мого друга колись було акне, якраз асоційоване зі стафілококом. Йому дерматолог прописав суміш двох антибіотиків – мастити на обличчя. Помогло це йому? Ні. От. І виходить, по факту, якщо кокосову олію, то можна попробувати на певній ділянці шкіри і подивитися, як вона пасує чи не пасує. Мабуть, це можна так робити з усіма косметичними засобами, бо тільки те, що пробуючи кожен і розуміючи, який не підходить, пробуючи наступний, це тільки трохи спустошує гаманець. І ще, ось те, що шкіра сохне взимку, пов'язана з морозом чи з опалювальним сезоном? З обома. Якщо всередині кімнати, то це з опалюванням. Якщо зовні, то з морозом. Тобто ми фактично не можемо ніде сховатися. І те сушить шкіру. Але люди з жирною шкірою добре виживають в цей період. Я чув таку інформацію, не знаю, наскільки вона достовірна, що коли у людей високий рівень татуювання, ну, по кількості відсотків по тілу, то у них є проблема з терморегуляцією в цілому, типу, з функціонуванням шкіри. Наскільки це правда? Ну, скажу, що коли літо, моя рука нагрівається більше, бо вона чорна. Оце точно, що відбувається. Я це знаю. Окрім того, комарі чомусь більше кусають за татуйовану руку. Просто вже тільки є. Вони вже зажили. Чекайте. За терморегуляцією може таке бути, що якщо в людей дуже багато татуювань, плюс особливо, якщо було перекриття, купа татуювань на одному місці, корекція, перекриття, партак, перекриття, то в такому випадку фактично шкіра набагато пошкодженіша.
І може якраз бути гірша терморегуляція, тому що можуть якраз пошкоджуватися ці дрібні капіляри і якраз сама структура шкіри. От, в принципі, це основне, як воно може бути. Але чи взагалі є така проблема, мені важко судити, це треба пошукати статистику, хто взагалі з такою проблемою стикався. Бо в мене з оточення купа татуйованих людей, і, здається, мені казали тільки те, що нагрівається влітку і все. Взимку особливих проблем немає. Маю два питання стосовно жирної шкіри. Якщо шкіра жирна, то чи потрібно її намагатися знежирити? А якщо ні, то що взагалі, як краще доглядати за такою шкірою? І друге питання стосовно кліща. От у суспільній думці склалося таке уявлення, що кліщ – це щось шкідливе, що треба, чого треба позбутися. А от ви згадали, що він контролює мікробіом шкіри, він харчується якимись бактеріями, так. Таким чином підтримує саморегуляцію шкіри. Виходить, що так. Перше питання про жирну шкіру. Якщо піднежирити, це означає повністю прибрати жирний шар з шкіри, то це дуже погана ідея. Або, в принципі, для цього якраз можна використати спиртовану стойку календули або щось таке. От, це, або використати мило. Це найгірша ідея, яка буде, тому що шкіра така, ага, я була жирна, мене прибрали, треба зробити ще. Все погано, я роблю. От, в такому... Так, я зроблю ще більше. Потім ви змиваєте, і вона така, та що ж таке? І починається. Ви проти шкіри. Дивний батл. Може навпаки? Добре, як ви не маєте, щоб вона... Звичайні серветки. В косметичних магазинах продаються такі спеціальні серфетки, особливо часто їх купують у літній час, вони в себе як впитують, і вони повністю його не знімають, але ось цей надлишок, який на сонці блищить, вони його прибирають. Це звучить як доволі адекватна міра. Питання тільки в тому, що завжди є якісь зони, які будуть жирніші, якісь сухіші, і відповідно десь, наприклад, піде не один раз серветка, а два. Але важливий момент в тому, щоб шкіра після цього не виглядала такою сухою, що коли проводите, то не було цих лусочок, відчуття, що за щось зачіпається. От. І, можливо, це буде хороше рішення. Дехто використовує міцелярну воду, але міцелярна вода має велику багато поверхнево-активних речовин, плюс вони достатньо агресивні. Це просто прибере весь жир, який є на шкірі. В основному вона його прибирає, так що це буде проблемою. І плюс міцелярна вода розрахована на те, що її нанесли, змили, а потім шкіру зволожили. От, якщо після цього шкіру не зволожити, а це ще один квест підібрати, що підходить для зволоження, то це виходить проблемою. А про кліща Демодекса. Так, я ще пам'ятаю, основи здоров'я, 9 клас, Демодекс, проблема всього нашого життя. Давайте його, щось з ним зробимо. Фактично, Демодекс – це більше як маркер того, що пропіобактерій стало більше. А пропіобактерій стало більше того, що більше є шкірного сала. І ми не можемо Демодекса просто прибрати тим, що ми його просто всього приберемо, і він має і він просто не почне появлятися. Але він почне появлятися, тому що їжа є. І пропіобактерії теж мають що їсти. Вони мають шкірне сало, яке якраз виділяється на шкіру. І вони просто його під'їдають. І утворюється ніби як цілий харчовий ланцюг. І поки не буде прибрано перший компонент, система не зміниться. Тому серветки – хороше рішення. Можна ще якісь пошукати. Так. Тобто, коли у людини демодекоз, то їй краще не з кліщем боротися, а з його харчуванням. Так, так. Якщо не буде кліщові що їсти, то його популяція буде знижуватись. Логічно. Так. Тому що я неодноразово зустрічав людей з демодекозом, які казали, що от скільки вже ходили по дерматологах, ніхто не може нічого зробити. Мабуть, боролися з кліщами. Так, боролися з кліщами. А це проблема. Так? А що на шкірі спричиняє смердіння? Це якраз мікроорганізми починають метаболізувати жирні кислоти. Там починається масляно-кисле бродіння. От якраз воно таке смердюче. Можливо, ви нюхали, як зіпсувалося масло? Воно таке гниле, воно мерзенно пахне, зайти в кімнату неможливо, викинути це неможливо, просто жах. Це найгірший запах, який відчуєте в своєму житті. От це якраз мікроорганізми, якраз починають розкладати оці жирні кислоти, які виділяються зі шкірним салом. І якщо дуже багато пропіобактерій, а вони смердять. Кути бактерії смердять. Корені бактерії смердять, багато хто з них смердить. Так, смердить те, що вони... Так, те, що вони наробили, так. Не те, що вони з'їли, а те, що вони наробили. Ага.
От, фактично ж масло, коли воно зроблене, воно не має такого запаху. Плюс так само людське шкірне сало, коли воно виділяється, воно такого запаху теж не має. Якраз має запах уже те, що вже поїли. І переробили. Так. І, власне, так само людський піт теж не має запаху. От. Ми не так пахнемо, як наші бактерії пахнуть. Так? До запаху згадав історію. Не знаю, наскільки вона правдива, але якийсь там вчений, який начебто вивчав шкіру, в США він вирішив не митися. І от уже на той момент, коли я чув цю історію, він 5 років не мився, і все в нього там цвіте і пахне. Наскільки це реалістично? Тому що в мене таке скептичне ставлення до цього. З того, що я знаю, що люди, які, наприклад, перестають користуватися антиперспирантом, через певний час, вони, ну, коли перестати, то зразу з'являється цей різкий запах поту. Але через приблизно місяць цей запах різкий пропадає. І вони вже пахнуть просто... Людина трошки спотіла, але це не різкий запах. Ну, а взагалі, от не митися 5 років, це... Я би не змогла. Проблеми зі шкірою не буде через це? Якщо відкотити історію років так 300 до 400, так якось люди попередню історію жили. Ні, ну вони то жили, але ніхто не казав, що вони не помирали від шкірних інфекцій. Ну, наприклад, вони пудрились, ну багаті люди, вони пудрились дуже багато. Свинцем. Були шкірні хвороби, і вони це все... Хтось пудрився свинцем, хтось мошяком. Ну, власне, ті, хто жили біля річок, вони купались. Ті, хто не жив біля річок, вони міняли одяг на собі і могли протирати себе. Племена там в Амазонії. Попіл, не вживають миючих засобів. Абсолютно. Води ж достатньо просто, щоб митися, ну, тіло мити, в принципі. Так, води достатньо. Не потрібно нічого. Просто достатньо води. Плюс дехто, наприклад, в Африці, коли немає води, використовують попіл. Це, до речі, хороший спосіб очистити шкіру, бо воно, по-перше, і прибирає весь той запах, бо це попіл. І плюс є можливість якраз стерти зайву шкіру, ця якраз, яка почала лущитись, якраз ніби очистити, такий трошки як скраб. Так, дякую. Це непоганий спосіб. В певній мірі можна пісок використовувати, головне не в поєднанні з солоною водою, бо це створить цілу купу мікротріщин. І, в принципі, не знаю, це, мабуть, усі способи, які мені відомі. Можливо, вам щось відомо про те, як люди за відсутності води можуть попіклуватись про свою шкіру. Є сухі шампуні, наприклад, які можна самостійно робити там з крохмалю, там і додавання, наприклад, какао чи якось з таких штук. Ну, в середньовіччі точно не крохмалю великомірці, але... Ні, ну я знаю, що це прям рецепт, який працює і там... Так, сухий шампунь допомагає. Ну, фактично, тільки то й треба. І плюс сухий шампунь ж дозволяє потім прибрати цей запах, прибрати всю цю вологу і жир, так. І це потім просто вичистити, струсити і все. Це хороший спосіб. Ви що, воду записати? Я за дитячу присипку таки чую. Так, до речі, дитяча присипка. Але є певна проблема, що в деяких дитячих присипках може бути азбест. Досі. Там, до речі, Procter & Gamble було дослідження, що вони понад 25 років видобували їхню оцю присипку з родовища там, де було велике вміст азбесту. Вау. Окрім тальку. Так, окрім тальку. Це як несла тільки Procter & Gamble. Так. Канцероген, так. Це те, що давали раніше в шифер, була колись в Америці. Якщо це потрапляє в легені, то викликає запалення, а в тих місцях запалення викликає канцерогенний момент. Так, і фактично утворюються ці маленькі пухлини, а далі вже якраз туди починається ангіогенез, туди вже ніби як заводяться кровоносні судини, і виходить як мультионкологія в одному місці. Отже, не купуйте дитячу присипку. Ні, купуйте, але знайте, що вас може чекати. Оксана, а можеш сказати, що відбувається з мікробіомом шкіри, коли от людина вмивається там якимось, наприклад, засобом для чищення шкіри, mm-hmm. Далі, і потім наносить щось, там якийсь крем, чи денний, чи нічний. Наскільки вона змиває мікробіом, як він потім там, ну тобто, що з ним взагалі відбувається? Він повністю якось там змивається, відновлюється? Повністю змити ми нічого не можемо. Можемо повністю змити, тільки якщо ми дуже стараємося.
От, якщо ми беремо змивку, ну, по-перше, який засіб для вмиття? Ну, нехай для вмивання. Воно має поверхнеоктивні речовини, прибрало в нас жир, наприклад, шкіра стала трошки сухішою, і прибирає певну кількість мікроорганізмів. Мікроорганізми в нас все одно залишаються в потових залозах, тому що їх звідти дуже складно дістати, це треба дуже агресивний засіб взяти, і мікроорганізми залишаються в нас всередині на волосяному фолікулі і в сальних залозах. Туди ми не дістанемось. Туди треба реально дуже агресивно щось взяти, таке, чим літаки миють. Ось. Я думаю, ви таке точно не візьмете. Так, отже, шкіру ми помили, витерли. Питання, руки в нас чисті чи ні? Важливо, щоб руки теж були чисті, коли ми це все робимо, тому що мікробіом на руках суттєво відрізняється між того, від того, що в нас на обличчі. Якщо ми почнемо брати руками, які в нас не чисті, ми почнемо торкатися крему, наносити, то це складає проблему. Плюс питання до рушників, які ми використовуємо. Дуже важливо, щоб, наприклад, наволочка, на якій ми спимо, вона так само регулярно мінялась. Тому що, от, наприклад, в багатьох людей, в мене так само, часто буває висип, і я так розумію, так, пора вже наволочку поміняти. Бо фактично залишається від спання оцей... Так, до речі, її радять, хтось радить кожні 3 дні, хтось радить тиждень, хтось радить кожні 2 тижні хоча б постіль всю поміняти. Це важливо, тому що під час спання оцей жир, він залишається на подушці. І весь момент в тому, що там залишається багато жиру і залишаються пропіобактерії. І як там, в принципі, не так багато наших інших мікроорганізмів, які могли б сказати пропіобактеріям, що не розмножуйтесь. І вони там розмножуються, і ми кожен вечір їх торкаємося впродовж цілої ночі. І виходить, що їх стає умовно набагато більше, тому що шкіра плюс контакт з подушкою. Тому це дуже важливо брати, міняти. Рушники. Так само, рушники для обличчя, по ідеї, мають бути іншими, ніж ті, якими ми витираємо наші руки. І коли ми хочемо нанести крем після того, як шкіру очистили, у нас мають бути чисті руки в ідеалі, і окремий рушник для рук, і потім окремий рушник для обличчя, щоб ми це не дуже мішали. І коли ми використовуємо оцей засіб для зволоження, так я розумію, якийсь нічний крем або денний, то в такому випадку нам треба так само його застосовувати, не запихаючи в нього пальці. Є такі ложечки косметичні, є такі шпателі, взяли його, зачерпнули собі на долоньку, на цю частину, взяли, намастили, в такому випадку все окей. Колупатися в кремі – це погана ідея, але це так само моя звичка і звичка багатьох людей, думаю, бо це найпростіший спосіб, бо ввечері вже абсолютно немає сил ні на що, ще й ту ложечку шукати, слухайте. А її ще треба знезаразити якось, якщо вона багаторазова. І це може викликати певні проблеми і бажання взагалі нічим таким не займатися більше ніколи в своєму житті. Ось. І плюс ложечка найкраще – це, в принципі, металевий шпатель. Знезаразили, багаторазовий, прекрасно. Це, по ідеї, ідеальна схема, яка б була б дуже хорошою. Але є дуже багато моментів, де ми можемо бути втомлені, де ми можемо забути забудьковаті, де ми можемо бути просто роздратовані, що банка не відкривається, просто геть її. Ось. Кажуть, ідеальний варіант – це коли ти замість рушника для обличчя використовуєш одноразові ось ці серветки. Це найкращий варіант. Це, типу, найкращий варіант, але він не бюджетний. Так, хтось вирішує це багаторазовим, але треба завжди знати, що в певний момент навіть цього рушника буде свій мікробіом. І він буде суттєво відрізнятися від нашого обличчя. І вже тоді наші руки будуть ближче до нашого лиця, ніж цей рушник до нашого лиця. Тобто це завжди така дивна ситуація. Це точнісінько як з зубною щіткою, що 3 місяці і до побачення. Бо в неї там вже своє життя. І воно не змивається. А як ще стерилізувати прям? Як в автоклаві? Плюс 120 і 1,5 атмосфери? Руки кипятити. Ну, я не уявляю, як пластикову щітку старатися кип'ятити. А якщо в спирт ставити? В спирт можна. В спирт можна. Так, власне, це, в принципі, все, що можна придумати з цим. Ну, якісь агресивні розчинники, лух, кислота, це погана ідея. В ультрафіолеті можна потримати. Просто на сонце покласти? Та, і ще інші там бактерії попадають. Вже щось дуже незвичне. Так, в основному ще можна під ультрафіолетом поставити, але важливо подумати, який час. І можна ще озоном обробити, якщо ви дуже хочете зберегти свою зубну щітку. Якщо вона вам прям дуже дорога. Бо в мене на роботі колись стояла ультрафіолетова лампа, яка була озонова, а одна була безозонова. І безозонова, вона була нормальна, там стояла класно все. А озонова, вона така стояла, і вона генерувала озон.
І такі, так, ми ще цілу годину не заходимо в те приміщення. От воно має специфічний запах, і воно потім ще, от ми бачили на рослинах, що присутність озону, вона змінює, як виглядає сам листок, як сама рослина розвивається, як вона проживається в корені, бо фактично озон, він починає пошкоджувати рослину і живі організми, тому це погана ідея. Насправді, та, яка не озонова, це не дуже і ультрафіолетова, тому що жорсткий ультрафіолет завжди призводить до утворення озону. Вона менш ефективна виходить. Так, так. Дивлячись для знезараження, вона більш ефективна. Тому що, по-перше, ультрафіолет жорсткіший, по-друге, ще й додатково озон виділяється. Ну так. А та, яка не виділяє озону, там м'який ультрафіолет, і він не дуже знезаражує. Тому не просто так придумали, що після кварцування треба. Оце, до речі, дуже важливий коментар. Це треба було знати моєму попередньому шефові, бо в нас, коли ми клонували рослини, то завжди було це. Та беремо без озону, беремо їх дві штуки. Вона нам все поможе. А по факту треба було звернути увагу на озонові. Але тут так само, знаєте, коли ми маємо різні приміщення, завжди питання, як краще там зменшити оцю інфекцію. Є місця, де, наприклад, ніякої живої людини немає, рослини немає, то там можна поставити озонову. А там, де стоять рослини, то ну, ми не можемо там поставити озонову. І це якраз питання, що краще робити і який цикл вибрати. Ну, якщо є рослини, то, мабуть, озонову і одразу ж провітрювати дуже активно. Тому що, ну і взагалі озон, він же ж недовго живе. Він як тільки падає на якусь тверду частинку, він одразу ж розкладається і намагається її окиснити. Так, але якщо ми поставимо озонову лампу, наприклад, десь під сталею, то доведеться трошки почекати. Ні, ну само собою. А тобі випадала нагода якось свою шкіру подосліджувати? Можливо, там в лабораторії бактерії типу на собі? Так, ми робили оці зліпки долонь. Брали зліпки зубного нальоту, вирощували на цих селективних середовищах. Це, власне, що ми робили, то, в принципі, все це робили. І це було, щоб показати, що дивіться, що у вас тут живе. І весь момент в тому, що дуже багато може там якраз попасти з грибків, може попастися якраз кишкової палички. І насправді це все дуже залежить від того, яке середовище ми виберемо. Бо в мікробіології фактично все зав'язано на тому, що є селективні середовища, які мають певні компоненти, і виходить, що на чомусь краще ми можемо якраз виростити кишкову паличку, на чомусь ми можемо виростити грибок, на чомусь ми можемо виростити якусь клостридію. І фактично це спосіб розуміти, що взагалі в нас тут є. І тому, коли береться мазок, то можна посіяти просто на різні середовища. От. Дуже важко зробити, наприклад, навіть зі зліпка якийсь ніби картинку, що тут взагалі на ній є. Найкраще це просто робити мазки з різних зон, наприклад, звідси, звідси, звідси. І, наприклад, теж з пучок пальців це було б найкраще, бо коли ми торкаємося, то зразу починається ця мікробна війна вже на самій плашці. І виходить так, що коли ми маємо, наприклад, дві бактерії звідси, і, наприклад, ми їх посадили десь разом, то, наприклад, ці дві можуть задавити оцю одну, і в нас абсолютно нічого не виросте, і картинки як такої ми не зможемо зібрати, бо і плюс ми не зовсім можемо зрозуміти, а оцей зліпок, який виріс, а що там взагалі за бактерія, з якого місця. От, бо коли ми, наприклад, торкаємося агару, то ми робимо вмятинку в ньому. І виходить, що по ньому будуть якраз по цій вмятинці рости, наприклад, бактерії звідси, вони просто будуть колонізовувати більше ось цю зону. Тому навіть від способу посіву це буде дуже залежати. От. А якщо ми просто беремо ці мазки, взяли, посіяли, все, ми точно знаємо, що в цій плашці виросла, наприклад, з долонь, в цій виросла із пучок пальців, а оця виросла із зовнішньої частини. Точно знаємо, хто тут у нас є. А ця ж така методологія, вона тільки якісно дає, що було, чого не було, але не дає, а в якій кількості? От якраз в якій кількості, це якраз беруть уже ніби як на ДНК-аналіз, і там вже на присутність того, в кого, якої ДНК було більше, і відповідно, скільки тих клітин теж було більше. Оце найкращий спосіб. І якраз бактерій дізнається за, не просто за геном, а просто беруть цю універсальну ділянку, 16S рибосоми, от, її беруть, і вже далі порахували, скільки там її було, і можуть приблизно оцінити, скільки мікроорганізмів певного виду було. Це найкраще. Вона в кожного мікроорганізма різна? Ніби який певний поліморфізм. Ось, що трошки відрізняється.
яка різниця між антиоксидантами і іншими консервантами в косметиці на вплив мікробіому шкіри? От антиоксиданти, в основному це йдуть поліфеноли, і якраз вони можуть метаболізуватися, вони стають ніби як пробіотиками. Тому це гарний момент. Плюс антиоксиданти, коли ми конкретно наносимо на шкіру, вони якраз можуть знижувати запалення, яке там відбувається. Якщо є рана, то там вона може трошки краще загоюватись. От, власне, антиоксиданти найкраще себе показують на шкірі, де їхня концентрація сильно не падає, і вони мають якусь ефективність. Не тоді, коли ми їх вживаємо всередину, і там починається якраз їхній метаболізм, і взагалі майже до крові мало що доходить. От, а стосовно консервантів, мені буде дуже складно порівняти, бо кожен консервант – це як ніби якась індивідуальна історія, і кожен має свій принцип дії. І тут більше як багато різних молекул, які якраз спрямовані на те, щоб пригнічувати навпаки розвиток мікроорганізмів. Тож антиоксиданти – це добре, консерванти для мікроорганізмів – це не дуже добре. Все, дякую вам велике, це було дуже цікаво. Дякую, дякую вам.